Голова облдержадміністрації Олег Гончарук відвідав у Брошнові підприємство «Кроно Україна» швейцарського інвестора, що виробляє ДСП. Тут пущено у дію нову лінію ламінування. Далі у сюжеті. Лінія, так би мовити, змінила місце прописки – із Харківщини на Прикарпаття. А причина такого переїзду – економічна доцільність. Уже не потрібно буде довозити за 1000 кілометрів плиту для ламінування, відчутно скоротяться терміни підбирання декору для замовника. Та й для нашого регіону це також великий плюс. Дуже важливим моментом є, що ми маємо можливість створювати на сьогоднішній день робочі місця, адже це є приклад для багатьох підприємців, що підприємство, рухаючись вперед, не забуває про збільшення робочих місць і на базі цього всієї соціально-економічної складу. На сьогоднішній день тут працює 30 чоловік на даному виробництві. В майбутньому, якщо ми тут збільшимо додаткові виробничі потужності, то, ясна річ, будуть нові робочі місця. Щодо соціального розвитку, ми є лідером в Брошніві і в регіоні в соціальному розвитку. Ми кожен рік призначаємо значні суми коштів на розвиток селища, району, також області. Отож, крім цієї лінії, тут планують встановити ще одну. А це додаткові робочі місця і збільшення кількості готової продукції, виробленої на Прикарпатті. Кругляк може вивозити будь-хто, а ви з кругляка зробіть олівець. Оце є для мене дуже важливим чинником, що дане підприємство переробляє основну нашу цінність нашого краю – ліс і дає готовий продукт. Значна частина продукції, виробленої у Брошневі, реалізується за кордоном. Наша плита є єдиною в Україні, яка має сертифікат Е1 і виданий німецьким інститутом Вільгельма Клауса. Цей сертифікат дозволяє нам робити експорт у всі країни Західної Європи. Тобто треба розуміти, що без цього документу ніхто би цього не купив. Тому все, що ми виготовляємо тут, має найвищий рівень якості і екологічних норм.